Пісок і рука. 13-літній Юрко прогулювався з мамою пляжем. Нараз спитав її: «Мамо, як вберегти приятеля, якого дуже любиш?» Мама подумала трохи, потім, нахилившись, набрала в жмені піску. Одну руку стиснула в кулак, і пісок почав вислизати поміж пальцями. Що більше стискала кулак, то більше пісок вислизав. Іншу руку натомість тримала відкритою, і пісок залишився в ній. Хлопчик зі здивуванням спостерігав, а потім радісно скрикнув: «Розумію!» У забутому гірському храмі зберігалася ікона Богородиці, на зворотньому боці якої була написана одна молитва – молитва усиновлення. Ось вона. «Господи, допоможи мені бути приятелем усіх, приятелем, що чекає і не нудиться, що приймає з добротою, що вислуховує без зусилля, що дякує з радістю, приятелем, якого завжди можна знайти. Допоможи мені пропонувати іншим безкорисливу дружбу, випромінюючи радісний мир. Твій мир, Господи. Вчини так, щоб я був готовий підтримувати і приймати насамперед найслабших і покривджених. Таким чином я зможу помагати іншим відчувати твою близькість. Господи, ніжності». Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.